переваги перед колишніми тролейбусами, які були отримані 2000, починаючи 2011 року, ті, що зовсім інша електронна начинка, зовсім інші характеристики тяги двигуна, навіть тяговий двигун зовсім інший. Це важливо складова тролейбуса. Покращена технічний стан підвіски, також покращена стан сидінь пасажира, матеріал, підлоги і так далі, і тому подібне. Для нас саме особливе, як буде він експлуатуватися на лінії і практично. Надіємося, що тролейбуси будуть себе вести гарно.